Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні наступна бандероль з аукціону Віоліті. Попередньо відео у нас був бурий медведь, а зараз у нас прийшла наступна монетка, яку я не зміг замовити онлайн. Як ви знаєте, інтернет онлайн замовлення відключено, тому замовив следующу монетку з пам'ятник монет України. Ось така ось монетка у нас тут. Це у нас Єлизавета Ярославна з Нейзельбергу. Матеріал Нейзельберг. Ось така ось монетка. 2 гривні 2020 року. Така ось гарненька монетка. Не зміг я придбати ні в банку, ні де у нас в місті, тому змушений був на аукціоні Віоліті придбати для своєї колекції дану монетку. Ось, ну, в принципі, можна таку сказати коротку характеристику про монетку. У нас дата введення 28.07.22, серія видатні особистості України. Номінал, як я і сказав, 2 гривні. Роздрібна ціна даної монетки 56 гривень була по банку. Зараз покаталожна ціна її 130 і вище гривень, то як продає. Ось банку вона коштувала 56 гривень. Тираж у неї 30 тисяч штук, діаметр 31, вага 12,8. Якість карбування спеціальний, це циркулякіт, гурт рифлений. Матеріал Нейзельберг, як я вже й казав, присвячений київській княжій, старшій доньці Ярослава Мудро, за правління якого Київській Русі держава сягнула піку своєї могутності, і який з дипломатичною метою дав династичні шлюби, що закріплювали зовнішні політичні союзи та піднімали престиж держави. Ось така ось монетка піде до мене в колекцію. Так що кому потрібно, хтось не має повний комплект монеток, можете пошукати на аукціоні Віоліті. Так, про монетку далі. Так що така ось історичний. У 1044 році Єлизавета стала дружиною норвезького короля Гаральда Суворого, який під час своєї першої відвідин Києва закохався у княжу і, здобувши славу і скарби, повернувся за нею. Другий Єлизавета Ярославна вийшла заміж за короля Данії Свена II. Після смерті Гарольда, який загинув під час битви, основні джерела, що містять і про Єлизавету, ісландські королівські саги, західні хроніки та вірші самого Гарольда, які він складав на честь доньки Ярослава. Ось такі ось у нас історичні дані про Ярославу. От, ось така ось монетка. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Ще будемо дивитися, ще будуть бандеролі. Ось, до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі.